Привіт, народ! У нас скейт-парк Рухи. І тут у нас зараз новий рулет. Показую рулет. Коротше, дивіться. Руль BSD. Lexus. У нас всі, коротше, катаються на рулях від BSD. У Максима також стоїть BSD Lexus. Ти купляв його беушним. І він в тебе пілян по сантиметру, хоча він і так десь 28 шириною. А зараз, мабуть, десь 27. Ну, я думаю, 27. Так що, думаю, зараз ще раз катаю, трішки пороблю якісь трюки, бо я тільки приїхав. Тут сьогодні вже повний скейт-парк народу. Всі катають. Зможеш зняти? Я зроблю трансфер. Давай п'ятірку відразу. Давай. П'ятірочку в трансфер. Одним відосом. Ты сделал? Кого? Тут? Нет. Я понял. Там, где всегда. Ай! Трак. Трак? Сразу прям. Короче, делай, да удобно. Да. Да и что такое? Сейчас. Отдохни. Это просто. Да. А. Давненько не робив п'ятерку в квотері. Зараз спробую. Просто тут не дуже вдобно робити, тому що розгону зовсім немає, типа тільки розвертаєшся і відразу треба викручувати. Ну, я зараз спробую, а ще тут це оця труба, компінг, він трішки провалений і не так зручно, немає змоги від нього відштовхуватись. Іноді слова деякі забуваєш, типа на суржику не дуже хочеться розмовляти. Так, п'ятерку зроби. Нікіт хоче зробити типа п'ятеру тепом, да? Давай. Давай. Ну там типа після трьошки треба як будто присісти на заднє колесо. Це завжди я щось кажу, коли хтось робить, да, а потім не виходить, блін. А, там, де? Да, да. Окей. Я знаю. Назар каже, сідуха удобна в мене. Макс згадує трьошку в трансфер. У нього сьогодні одна така була добра. Тебе пешки нові. А що за пешки? Це просто там чел в Instagram'і, банпек. А це типа самодельні? Ну так. Да. Нормально. Много покупати. А по чому він одну продає? О, вообще хорошо. А, наклейку? Байкстап. А, подожди. А я думав, в них просто раньше у байкстапа да, були наклейки, типа, ти знаєш, знімаєш, типа, і остаються, да. А зараз, типа, ось такі. Так,
Да ладно, все. Я потом вырезать буду. Поки некіт відпочиває, я зараз бекверс зроблю. Це давненько не робив. Короче, десь тут. Хочу зробити я трак, типа алюб трак, і вийти перший раз. Чи не перший раз, я вже не пам'ятаю. Робив так чи ні. Короче, я думаю, може ширик убрати? Чи хай буде? Та хай буде, мабуть, ширик, поняв? Щоб проще буде. Воды поснимаю, трюки делаю. А ну, молодой, покажи трюк. Опять? Стой там! Давай. Talking reckless and that shit unnecessary. True feelings finally surface, getting spiked to try and hurt me. I'm impressed with your audacity to hit me up so radically, like I would fall again. I hate you and all your friends. But tell your mama I said what's up. Yeah, she tried to raise you up. I guess you ain't give a fuck. I guess you just out of luck. I hope this teaches you a lesson. If you trying to make the peace, then why you show up with a weapon? Why is it me you always stressing? Find another poor soul to fill your dirt with. This shit worthless, no purpose. I was hurting for no reason. You teasing, and that game shit, I don't need it. Your contact deleted. Now goodbye, I'll see you.